Особу п'ятого потерпілого в Одеське ДТП встановили. Це 37-річний мешканець Житомирщини. Знайшлися його родичі. Постраждали досі в реанімації у вкрай тяжкому стані. І сьогодні в суді обиратимуть запобіжний захід Олегові Семиренко, водію, який скоїв аварію. Нагадаю, в суботу, 8 вересня, його автівка на швидкості влетіла у зупинку громадського транспорту. Двоє людей загинули, ще п'ятеро зазнали травм. Сам кермувальник дістав лише легкі ушкодження. Перехожі ледь не влаштували над ним самосуд. Вже відомо, що Семиренко – постійний учасник незаконних автоперегонів, які влаштовують на одеських вулицях. Чи був він на підпитку або під дією наркотиків, встановить експертиза. Результати будуть готові найближчими днями. Зараз підозрюваний під вартою, йому загрожує до 10 років ув'язнення.